Всеукраїнський фестиваль української новели започаткували на Кіровоградщині. Щороку він проходитиме на батьківщині одного з українських письменників. У такий спосіб організатори хочуть популяризувати новелу серед українських читачів. Перший фестиваль відкрили на землі, де народився наш земляк, класик української літератури Юрій Яновський, в селі Нечаївка Компанійського району. Сюди з'їхалися сучасні українські письменники, новелісти з різних куточків України. В програмі фесту – зустрічі з учнівською молоддю, літературні вечори, екскурсії та круглі столи. Я вважаю, що за новелою саме майбутнє літератури. Вона багато вміщає і займає небагато часу. Недарма ж багато українських письменників зараз звертаються до новели. І недарма на класики світової літератури писали саме новелу і проявляли до неї велику увагу. Я дякую нашому спонсору, який постійно письменників підтримує в області, народному депутату, який обраний у вашому окрузі Станіславу Березкіну і його фонду «Добротвір». Я думаю, що тільки тоді ми чогось доб'ємося, коли ми будемо на позитивних емоціях творити усі справи,